Росія цинічно підтвердила ракетну атаку по обласному центру Чернігову. Кремлівські пропагандисти заявили, що дійсно цілили по драмтеатру, бо там зібралися бійці Збройних сил України з бойових дронів на виставку. Гість нашої студії сьогодні Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та зґрунтованості. Пане Олеже, я вас вітаю. Мої вітання також. Власне, те, що сьогодні відбулося, ну це жахливо. В Чернігові, я маю на увазі. Як має цивілізований світ на це відреагувати? Як ще можна натиснути на Росію, щоб от таких трагедій було менше? На жаль, ніяк, окрім як надавати Україні зброю. На жаль, ніяк, окрім як вводити додаткові санкції. І як максимально наближати російську поразку. Як мінімум, на теренах України. Так, світ боїться того, що Росія може посипатися, що вона може катастрофічно для себе програти. І від цього можуть розпочати деструктивні процеси всередині Росії. Цього світ боїться. Але як мінімум на теренах України Росія має понести нищівну поразку. І такі ситуації, вони ж не поодинокі і не вперше. Росія атакує і буде атакувати. Для нас тут важливо інше. Розуміти, що будь-хто в Україні є ціллю для Росії. І Росія в будь-який момент може вдарити куди завгодно. Нічого екстраординарного, направду, не трапилося. Так само обстрілюється постійно Запоріжжя, постійно обстрілюється Харків, інші міста. Одесу не так давно ми бачили удари прямо по храму в центрі міста, причому Московського патріархату. Нічого святого, нічого іншого росіяни просто методично знищують наші потуги. І тому для нас важливо тут не допомагати Росії, нашому ворогові, не полегшувати їм роботу. Для мене все ж таки питання, чому саме там відбувався цей захід. Але знову ж таки, нехай слідчі органи роблять свою роботу. І точно зараз не хотілося б влаштовувати полювання на відьом всередині. В цьому винна Росія. Це продовження російської агресивної політики по відношенню до України, її агресії і війни. І тому, на жаль, кожен з нас, ніхто з нас не може себе відчувати в безпеці в жодній точці в Україні. Росія буде бити туди, де найжирніша ціль, туди, де буде найболючіше для України. Давайте далі поговоримо про зброю Росії, але спочатку невеликий матеріал. Міф про потужну російську економіку може конкурувати хіба що з легендою. Росія – надійний зовнішньополітичний партнер. Збройна виставка «Армія-2023», що розгорнулася нині в Москві, демонструє це якомога краще. Попри заяви Кремля про 80 іноземних делегацій, в Заході насправді взяли участь лише 6. Це Білорусь, В'єтнам, Індія, Іран, Китай і Пакистан. Серед експонатів не лише зброя, а з розряду аналогів нет, а й інсталяція начебто трофейної західної техніки. А ще модель української школи, де на дошці написано про героя Степана Бандеру. Про що збрехали росіяни, а хто дійсно може стати спонсором війни, спробувала розібратися наша Анна Басова. Свою удавану військову міць Росія традиційно демонструє із неабияким пафосом. На відкриття цьогорічного форуму «Армія-2023» скликали і повну залу гостей, і вище військове керівництво, не тільки РФ, а й Білорусі. Головнокомандувач другої армії, який аналогів нет, вочевидь із міркувань безпеки долучився віртуально. Росія відкрита к углубленню рівноправного технологічного партнерства і воєнно-технічного співпраці з іншими країнами. Со всеми, кто отстаивает свои национальные интересы, свой независимый путь развития. Риторику свого боса про поганий захід і боротьбу зі всесвітнім злом уже в живому режимі продовжив очільник Міноборони РФ, яке поза очі називають Міністерством убивств. Це найкращий відповідь любителям санкцій і деструктивним силам, створюючим напруження, сіючим хаос і безпорядок. Замість Кобзона, який із поважних причин не зміг бути присутнім, за урочистості відповідали духовий оркестр і військовий хор. Просто посеред виступу в кадрі раптово з'явилася синьо-жовта муха. Ворожу комаху, вочевидь, ніхто не помітив, адже об'єктиви відеокамер скерували на Сергія Шойгу, який пішов оглядати експозицію. Сюрпризи почалися просто на вході. Здравствуйте, товарищ министр обороны Российской Федерации. Я интеллектуальный помощник военного образования, робот Алёша. А далі республіки навипередки почали хизуватися своїми надбаннями. Татарстан, що виробляє ракети «Калібр» і ось-ось імпортозамістить військову авіацію. Ускоряємо цикл зборки самолітів.
А Мордовія начебто знайшла найкращого партнера для посилення військової промисловості – Тульську область. Говорять, незрозуміло, але аудиторії, як то кажуть, заходить. Мы используем наши электронные технологии, наши корпусные технологии для создания элементов совместных изделий. І ось що з цього вийшло. Це прототип універсальної безпілотної наземної платформи «Зубило». Та на представленій моделі з «Зеніткою» немає систем дистанційного керування. Тож, як вона підвозитиме боєприпаси, невідомо. Вочевидь, із німецькими леопардами боротимуться російські «Тигри». Так звуться ось ці БТРи. Оновлену версію додатково захистили бронепанелями. І важитиме вона вже не 5, а майже 8 тонн. Як машини, які раніше погано заїжджали навіть на бровку, пересуватимуться тепер, історія замовчує. Свої штанки Друга армія світу захищатиме мангалами. Спецнакидки, які мають зробити танк непомітним у тепловізорі, самі виступають на метр угору. А захисні бар'єри на санітарних БМП критики вже охрестили «Цар-мангал». При цьому встановлені вони лише згори. Борти, вочевидь, захищати не потрібно. В реальних умовах наше вооружение показує свою надіжність і ефективність. При этом широко разрекламированная западная техника на деле оказалась далеко не безупречной. Попри заявлену цифру 85 делегацій, реальну продукцію виставили тільки 6 країн. Головний партнер РФ по озброєнню – Іран – представив свої розробки дронів і крилатих ракет. Індія виробляє стрілецьку зброю на кшталт автоматів Калашнікова та активізує виробництво ракет «Брахмос» – клону російських «Оніксів». В'єтнам, який хоч і дрейфує повільно від Росії в бік Китаю, все ще залежить від її поставок, адже має чимало зброї радянського зразка. Максимально широко представив свої доробки Китай – БПЛА, засоби ППО, авіацію та кораблебудування. До слова, в Москві нині міністр оборони КНР Лі Шанфу. І пробуде там до 19 серпня. А ось чому, ймовірно, немає аналогів у світі – це російським пересувним церквам. Православний надувний храм із інтегрованим біотуалетом встановили на шасі позашляховика. Обіцяють, невдовзі новинка поїде на фронт – піднімати бойовий дух російських солдатів, яких, за словами розробників, у надувній конструкції 4×4 метри вміститься цілий взвод. Доробки, яким аналогів нет, демонструватимуть до 20 серпня. І поки Шойгу оглядає прототипи озброєння, ЗСУ приземлили ще 2 ударних гелікоптери К-52 у районі роботи на Запорізької області. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Пане Олеже, ну от, власне, Росія завжди любить хизуватися своїм озброєнням і казати, що вони там найкращі у цій царині. Але що можна сказати про цю конференцію? Вона дуже показова з точки зору місця Росії зараз на геобезпековій мапі світу. 6 країн, причому частина з них – стенди Індії, чому стрілецька зброя, тільки якісь ракети «Брахма», хоча Індія виробляє дуже багато різного озброєння. І наразі, до речі, вже публічно стали їх поставки, наприклад, озброєння в Вірменії. Але в Росії представлено лише декількома позиціями, причому найбільш простими. Тому що далеко не всі компанії навіть цих держав були готові приймати участь в цих стендах. Тому і 6 держав, це також треба дивитися, наскільки вони якісно були представлені. Виключно Китай. Це про місце Росії, про те, наскільки дійсно зараз авторитетна ця виставка і взагалі авторитетна Росія на міжнародній арені і на ринку зброї. По-друге, всі ці потуги, розповіді про те, що західна техніка виявилася не настільки ефективною тощо. Ну, зрозуміло, що інтенсивність боїв така, що частину з цієї техніки росіяни знищують. Ну, і не треба недооцінювати, по окремих позиціях росіяни дійсно достатньо добре просунулися вперед. Але чи не вони ж розповідали, що за 3 дні Київ візьмуть і ноги будуть мити в Ла-Манші? Але якось Бахмут по дорозі їм зустрівся, і до Ла-Манша не дійшли, а на сьогодні навіть відповзають там, де були раніше. Вже історії цілі і анекдоти ходять про їх жести доброї волі, отрицательні всплиття і ефекти лінз. Тому і зараз ця виставка, вона виглядає достатньо жалюгідно. Єдине, що дійсно нам не потрібно недооцінювати ворога по деяких позиціях, по ребах, по, наприклад, безпілотниках ударних, верніше, камікадзе, ланцет. По деяких позиціях росіяни дійсно просуваються достатньо непогано вперед. І тут нам дійсно це виклик серйозний, з яким Україні приходиться працювати. У нас немає змоги тягатися з Росією в кількості.
Ми маємо тягатися з ними в хитрості, в технологічності, в тактиці і стратегії, яка має дивувати, м'яко кажучи, росіян. Бажано неприємно дивувати. А чи можна розглядати оцю виставку як спробу росіян знайти собі союзників? Ні, я б навіть так не розглядав би. Це намагання надути щоки і продемонструвати, що вони ще на щось здатні. Причому для внутрішньої аудиторії. Вже зараз Росія живе днем виборів, які в вересні, і виборам президентським, які будуть в березні місяці. Тому вся подальша ця риторика – це перш за все на внутрішню аудиторію. Як би це смішно не звучало, але в недемократичних режимах вибори завжди є важливішими, ніж будь-які демократії. В демократії це лише механізм. Змінилася влада, і всі продовжують жити так, як жили. А в недемократіях це для диктатора сакральний момент перепідтвердження свого статусу перед людьми. Тому дуже важлива явка. Результат намалюють такий, як потрібно. Друге місце покажуть з розривом великим, перемагає на першому місці диктатор. Але люди мають бачити весь цей подій, вони мають прийти і тим підтвердити, що вони взагалі підтримують цей режим. І от для явки, для активізації цієї накачки пропагандистської будуть ще такі заходи, і не тільки воєнного характеру. Дуже показово, що клас з нібито Степан Бандера написано, кому показували? Китайцям? Індусам це цікаво? Ні, це для внутрішньої аудиторії. І десь я це вже бачив. А дійсно, рік тому виставка в Росії Зброєва, по-моєму, авіаційна навіть, і рівно цей же клас там само показувався. Всі ці виставки з мангалами тощо і храми пересувні рівно там само демонструвалися. Навіть якщо ми візьмемо рік тому і зараз, вони не представили нічого нового. Це просто пропагандистський крок, не більш того. Шість країн заявлено було, 86 країн тільки представили свою продукцію. А хто ще впливовий з інших країн був на цій виставці? Ну, єдине, хто ми побачили, це Китай. Індія вкрай обмежено була представлена. Далі В'єтнам тощо, ну, віднести ці країни до дуже впливових не вдасться. Ключові всі країни, ми беремо список, наприклад, топ-виробників зброї. Сполучені Штати, Британія, Південна Корея, Ізраїль, японські технології достатньо хороші, Швеція, з якою сьогодні Україна якраз вже фіналізує домовленість з приводу виробництва БМП спільного. Всі ці країни там не представлені. Тобто це абсолютно маргінальна виставка, яка на сьогоднішній день нічого ні в розрізі світу, ні в розрізі взагалі воєнних технологій себе не представляє. Плюс важливо ж, росіяни нічого нового там не показали. Подивіться, вже півтора роки повномасштабного вторгнення, і Україна морські дрони виробляє, Україна налагоджує виробництво нових типів дронів тощо. За півтора роки Росія жодного нового типу техніки не запропонувала. А з тих двох гелікоптерів, які були вертольотів приземлені в лапках нашими військовими хлопцями і дівчатами за останні декілька діб, то один з них був, згідно з російськими джерелами, 52М, тобто модернізований. На ньому стояло все останнє, що тільки можливо, з російської техніки. Пане Олеже, ви щойно згадали Швецію. Маємо зараз можливість почути інформацію, що там відбувається. Зараз там з візитом наш президент Володимир Зеленський. Україна працює над отриманням сучасних літаків, які допоможуть нівелювати перевагу Росії в небі. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного брифінгу з главою уряду Ульфом Крістерсеном. І зараз до нашого ефіру долучається Сергій Нікіфоров, речник президента України. Розпитаємо в нього всі деталі. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю, колеги. Пане Сергію, президент повідомив важливу новину про можливе надання Швецією літаків «Грипен», хоча раніше Київ наголошував, що зосереджений лише на F-16. «Грипен» – це гарна альтернатива? Ми зосереджені справді на F-16. Причина в тому, що їх було виготовлено найбільше, ну і чисто статистично, чисто математично, їх отримати простіше F-16. Але ми сконцентровані не лише для них, не лише на них. У нас є, скажімо так, в порядку, ну не в порядку там якості, а в порядку, скажімо, легкості чи бажаності отримання, є перелік з 4 типів літаків. Це F-16, це Гріпени, це французькі Рафалі і це, здається, Тайфун, Єврофайтер Тайфун. Тому зосереджені ми не тільки на F-16. Гріпен – це дуже хороша альтернатива. Він універсальний, він є конструктор. Він універсальний, він менш вимогливий і він
дуже добре себе продемонстрував. Зараз проходить тестування українських пілотів на цих на цьому виді літаків, і відгуки дуже-дуже хороші. А коли можуть теоретично надати нам ці літаки? Теоретично до цього залишається, ну, скажімо так, три кроки. Зараз тестування літаків або тестування можливостей українських пілотів на цих літаках, потім тренування, потім політична згода і лише потім надання цих літаків. Поки що це лише теоретична можливість, скажімо так, дивимося, що можна зробити. Скажіть, будь ласка, коли будуть розгорнуті у нас виробництво БМП СВ-90? Так, перепрошую. Коли в Україні будуть... Так. Так. Це дзвонили. Значить, коли буде розгорнуто? Тут конкретики трохи більше. Єдине, що я не думаю, що маю право вам це казати. Зараз була підписана лише декларація про наміри, потім будуть вже конкретні домовленості. Так, є у нас бажана дата, коли може вийти, зійти з конвейеру перший CV-90. Єдине, що я не впевнений, що зараз про це вже можна говорити. Ще треба підписати низку документів в цьому напрямку. Але те, що вони будуть, це 100%. Скажімо так, ми робимо усе для того, щоб вони були. І от перший крок саме зараз був зроблений, це декларація або заява про наміри. Ну і Україна не приховує свого бажання отримати ці типи бронетранспортерів, тому що вони так само дуже добре себе зарекомендували. Вони, нагадаю, вже є на полях боїв в Україні, і від тих бригад, які їх використовують, ну, дуже компліментарні відгуки, і називають їх одним з найкращих, якщо не найкращі з тих зразків озброєнь, які зараз є в Україні. Я маю на увазі саме в цьому класі броньовиків. Пане Сергію, ще маю до вас одне дуже важливе питання. Чи говорили от під час зустрічі про відбудову України, і чи є домовленості щодо допомоги нашій державі? Є, окрім військової підтримки, є також ухвалена Швецією стратегія десь на півмільярда євро впродовж найближчих кількох років, всеохопна стратегія допомоги відбудови України. І вона хороша ще й тим, що до неї може долучитися приватний бізнес, тобто півмільярда євро – це не остаточна, а лише початкова сума. І також ще важливий напрямок домовленостей, які були сьогодні досягнуті, чи в напрямку яких зараз триває активна робота – це надання дуже потрібних нам насосів для питної води для тих регіонів, які постраждали від російського підриву греблі Каховської ГЕС. Зараз багато населених пунктів, великих населених пунктів без сталого доступу до питної води. От саме обладнання, про яке йдуть переговори зі Швецією, воно може в цьому сильно допомогти. Це саме насоси, насосне обладнання. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що, не дивлячись на такий щільний графік, ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, це був Сергій Никифоров, речник президента України. Пане Олеже, ну от, власне, як ми можемо прокоментувати те, що відбулося сьогодні у Швеції, зустріч, візит нашого президента до цієї країни, наскільки він вдалий? Ну, сам момент того, що це візит президента, вони не відбуваються кожного дня з воюючої країни. Це говорить про те, що порядок денний був широкий, і він мав найвищий рівень підготовки. Зокрема, це виробництво БМП, по якому дійсно політичне рішення було досягнуто. Плюс дуже важливим є, звісно, елемент літаків. Причому не тільки в розрізі саме утримання грифенів, але і в розрізі ширше літакової коаліції, і стимулювання до того, щоб F-16 з'явилися в нас якомога раніше. Тому що абсолютно зрозуміло, що є і політична підоплека в тому, що певна затримка з літаками відбувається. Можна припустити, що Сполучені Штати не хочуть використовувати всі карти одразу. І зрозуміло, що чекають завершення літньо-осінньої кампанії воєнної України. Про що неодноразово казали, що літаки не приймуть участь в цьому контрнаступі. І зрозуміло, що в залежності від динаміки цього процесу, вони хочуть залишити цей аргумент на столі, який зможуть потім покласти як ескалаційний елемент у відповідь на
певні кроки або відсутність кроків Росії по конструктивності їх позиції стосовно виходу з України. Тому що все ж таки на Заході є певні сподівання, що в певний момент може дотиснути Росію, продемонструвати їй, що в неї немає змоги перемогти, і відповідно, щоб вона визнала цю реальність. І з F-16 з'явилася інформація, що, наприклад, українські пілоти не володіють достатньо англійською термінологією. Відповідно, тепер плюс 4 місяці потрібно, щоб навчити їх англійський. Але ж може виявитися, що значна частина з них знає цю термінологію, і ви скажете, о диво, вони опанували це за місяць. А потім виявиться, що в нас дуже талановиті інженери, і їм не потрібно 6 місяців готуватися, а можливо, вони за 4 змогли опанувати F-16. І так термін також може як відсовувався, так і підійти поближче. І фактор грифенів, які можуть опинитися в Україні швидше, наприклад, вийдуть і скажуть, що а грифени, українські пілоти, інженери, опанують значно швидше. Це може бути один з елементів по спонуканню Сполучених Штатів нашими європейськими друзями з літакової коаліції до того, щоб F-16 з'явилися у нас якомога раніше. І те, що нещодавно був політичний меседж від Вашингтону, що вони дають згоду на передачу Україні, Данію, Нідерландами літаків F-16, це дуже хороший зараз також проривний момент, тому що таким чином політична частина відривається від виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Бо потім може бути момент, коли не до того, коли не зовсім доречно саме зараз заявляти. Бо щоб цього не було, зараз ця заява відбулася раніше. І це також робилося не тільки зусиллями України, але й ширше зусиллями наших партнерів по літаковій коаліції. Тому і з грифенами це, окрім, власне, літаків, це ще і елемент в ширшій конструкції по отриманню F-16. Ще одне озброєння ми отримаємо від Швеції. Давайте про це поговоримо. Але спочатку невеликий матеріал. Україна також отримає від Швеції самохідні арт-установки Archer та боєприпаси до них. Військові експерти наголошують, ця техніка оснащена найпотужнішими гарматами та здатна суттєво підвищити ефективність сил оборони на фронті. Тож чому Арчери відносять до найкращих артилерійських систем у світі? Давайте подивимося. Сам Арчер не безпідставно вважається однією з найбільш просунутих систем артилерійських на даний час. Вона дуже сильно посилить наші можливості, в першу чергу завдяки мобільності і дальності вогню. Вона, я думаю, може буде використовуватись як, по-перше, контрбатарейна боротьба, тому що вона може підскочити кудись, дістати далеко, наваляти тим, хто ображає піхоту, і сама залишитись при тому непоміченою і неушкодженою відповідно. Таку характеристику Олексій дає самохідній артилерійській установці, виробленої у Швеції, Archer, у перекладі з англійської лучник. Може уразити декілька цілей одночасно, тобто вона стріляє, перший снаряд ще в повітрі, останній вилітає. Ви вже складаєтесь, і всі снаряди падають одночасно. Це значно посилює, по-перше, психологічний ефект на противника. Бити далі, точніше, швидше та постійно маневрувати. Основна формула успіху – САУ «Арчер». Машина важить 30 тонн, розвиває швидкість до 65 кілометрів за годину, має гаубицю калібром 155 міліметрів, що здатна влучити в ціль на відстані до 60 кілометрів. У більшості російських САУ цей показник менший. Екіпаж 4 людини, але пишуть, що навіть 2 людей достатньо для того, щоб вона вже працювала. Там немає заряджаючого, там все робить автоматика. І це дозволяє їй досягати швидкострільності аж до 8 пострілів на хвилину в режимі там rapid fire. Це дуже вражаючий результат. З точки зору, скажем, конбатарейної боротьби, вона має найвищі показники в світі. Вона була б нам вкрай потрібна для ведення бойових дій. І цей прем'єр Швеції, який зараз вирішує питання по наданню, в свій час, коли були в опозиції, критикував уряд Швеції відносно того, що вони не настільки рішуче здійснюють такі кроки. Тому маємо надію, що в найближчий час це відбудеться і наші гармаші отримують таку дуже важливу і потрібну нам зброю.
Висока мобільність – одна з головних переваг САУ «Арчер». Здатність нанести удар по ворогу та швидко змінити позицію дає можливість врятувати коштовну техніку від удару у відповідь, а головне – зберегти життя артилеристів. Експерти наголошують, самохідні арт-установки від західних партнерів суттєво підвищили ефективність сил оборони на фронті. Весною 22-го року, в минулому році, російська артилерія просто домінувала, то останнім часом досить значно збільшилась втрати росіян саме в артилерії. Якщо ми не можемо відповідати там 10 на 10 пострілів, то ми можемо діставати далі, бити точніше і вибивати, власне, ворожі артилерійські системи. Ми придушуємо ворожу артилерію, таким чином роблячи життя простіше і краще для нашої піхоти, танкістів і всіх, хто в полі. Шведські САУ могли б суттєво підвищити бойові спроможності української армії, кажуть наші експерти. І Міноборони Швеції ще у січні включило їхні самохідні арт-установки «Арчер» та боєприпаси в один із пакетів військової допомоги Україні. А днями міністр оборони Швеції заявив, його країна планує надати новий пакет на понад 300 мільйонів доларів. Там, зокрема, будуть боєприпаси 155-го калібру та запчастини до шведської броньованої техніки. Ми повинні підготуватися до того факту, що це може бути довготривала війна, і нам потрібна довгострокова перспектива, щоб ми могли підтримувати ті платформи, які ми надсилаємо в Україну. Роман Барашев, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Олекса Акян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та зґрунтованості, гість сьогодні нашої студії. Пане Олеже, ну, те, що нам дають західні партнери зброї, це дуже важливо і дуже необхідно. Але мені здається, що важливіше те, що зараз західні партнери, західні компанії розглядають виробництво своєї зброї на нашій території. Як ви вважаєте? Це дуже добре підмічено, тому що останні десь півроку відбувся злам в цій темі. До цього Україна розглядалася лише як партнер, якому надсилають зброю. Максимум йшли мови про ремонт зброї на території України. І то, здебільшого, всі ремонтні потужності відкривалися на наших країнах-сусідах поруч з Україною. Зараз же ми бачимо Rheinmetall, який готовий відкривати і відкриває в Україні підприємство підземне по виробництву броньованої техніки, включаючи можливість виробництва танків в їх планах. Обговорення зі Швецією виробництва SV-90 БМП, те, про яке ми зараз говорили. Плюс ціла низка виробників безпілотників, наприклад, в Україні сьогодні мають свої представництва і, що називається, в умовах бойових випробовують їх, отримують зворотній зв'язок від наших армійців, одразу ж впроваджують зміни, готують їх під українські реалії. Наприклад, з тими ж свічблейдами американськими дронами-безпілотниками була і відповідь від України надані, відповідно, з'явився там свічгост, якщо не помиляюся, вже розробка, яка відповідала замовленню і запиту, який був від Збройних сил України. Локалізація виробництва воєнної техніки на території України – це не тільки про крупну вузлову, наприклад, збірку. Це і про кооперацію в виробничих потужностях і в аналітичних, експертних, лабораторних тощо. Тому що це дає новий імпульс тоді і українському виробництву зброї. Будемо чесними, в нас зброя була не в пріоритеті впродовж всіх років незалежності. В нас залишалися певні напрацювання радянські. Певна техніка вироблялася дійсно якісна і світового рівня в Україні. Але після цієї війни, судячи з цього, не так багато потужностей в Україні залишається. І багато з того, що було в нас, воно, а, морально застаріле, б, те, що було сучасним, Росія попрацювала над тим, щоб частину цього знищити. Тому нам зараз необхідна максимальна міжнародна кооперація для того, щоб цю зброю, яка буде вироблятися в Україні, зараз її використовували ми для захисту держави, але і в подальшому це для нас експортні позиції. Наприклад, та сама Польща зараз не дарма кооперується з Південною Кореєю у виробництві танків. Ну, тут окреме питання, чому, наприклад, не з Німеччиною поруч. Але, тим не менш, вони затягують локалізацію на своїй території, і близько 150 – це ті, які будуть закуплені, а 850 – це ті, які будуть вироблені вже танки четвертого покоління на території Польщі. Україна зараз йде рівно тим самим шляхом. По максимуму затягнути сюди виробників, і тоді ми з'являємось на безпекових мапах світу, як країна, яка представляє інтерес не тільки як ринок збуту, але і як країна, з якою кооперуються. А готові взагалі заходити вони до нас?
Дивіться, німці продемонстрували готові, шведи продемонстрували готові. А виробники безпілотників та менші підприємства також, частина з них присутня на теренах України. Далі більше, судячи з усього і по системам ППО, лише питання часу, коли буде певна кооперація для виробництва на території України. Ми велика країна з серйозними промисловими потужностями, з наявністю всієї необхідної інфраструктури, наявністю інтелектуального потенціалу і полігоном під боком, як би це цинічно не звучало, на якому ця зброя проходить свою обкатку і може оперативно допрацьовуватись. Байрактари, які з'явилися на українському фронті в рамках російсько-української війни, продемонстрували себе достатньо ефективно, зробили собі рекламу на весь світ. І на сьогоднішній день заводи по виробництву байрактарів завалені замовленнями на роки вперед. Так само і інша техніка, яка себе добре проявляє тут, вона одразу ж зростає в міжнародних рейтингах, на неї запит зростає, ціна її зростає, і тому що вона може одразу ж модернізовуватися. Всі розуміють, що це випробувана техніка. Тому для України цей кров'ю оплачений наш ресурс зараз недовикористати, ну це було безрадою тих, хто, власне, нам виграє час для того, щоб Україна ставала сильнішою на фронті знаходячись. Тили тут не мають зраджувати фронт. Треба по максимуму всі наші можливості на сьогоднішній день використати. Давайте ще обговоримо одну тему. Я її не можу назвати ніяк інакше, як фарс, який готує Росія вже в вересні цього року. А саме псевдовибори на тимчасово окупованих територіях. Я нагадаю нашим глядачам, що Росія у вересні готує проведення псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях України. На ініціативу загарбників відреагували у Міністерстві юстиції. Там зазначили, що будь-які спроби органів влади РФ провести на території суверенної незалежної України псевдовиборів є нелегітимними, тож їхні результати не матимуть жодних юридичних наслідків та не можуть бути визнані міжнародною спільнотою. А мета всього дійства така ж, як у псевдореферендумів, не волевиявлення, а примус окупованого населення до легітимізації окупації. Ну, власне, я вже згадав про те, що не був визнаний референдум, його весь світ абсолютно не визнав, ну, крім Лукашенка. Та й Лукашенко не поспішав. Так, але для чого тоді проводити оці псевдовибори? Дивіться, навіть назвати референдумом неможливо те, що проводилось, фарси перше і друге. Зараз це історія електорально-внутрішньоросійська. Ці так звані вибори, вони абсолютно не потрібні ні для чого. Ні зовнішньо. Росія їх не може ніяк капіталізувати, продемонструвати якусь свою... не знаю, рішучість таким чином? Ні. Тому що, ну, про які вибори йде мова? В них в Конституції записано, що Херсонська і Запорізька області в повному складі в Росії. Вони не контролюють ні Запоріжжя, ні Херсона. Ну, всім зрозуміло, що російська сьогоднішня ця історія в приєднання територій – це вже просто навіть по своїй суті фарс. Інша справа, якби вони контролювали, вони сказали, от ми вже тут інсталюємо свою державність, ну, тоді це хоча б мало би якусь геополітичну вагу, геосимволічну для їх пропаганди. Те, що вони робили, наприклад, з Донеччини, Луганщини, з Кримом раніше. Але наразі це виключно гра для внутрішньої аудиторії, продемонструвати, що нібито це все назавжди, що все йде по плану. Там навіть же бояться провести імітацію реальних виборів. Наприклад, як вони планують обирати аж цілих, беремо в лапки, голів республік на Луганщині, Донеччині. Вони планують, що це будуть три кандидата, які запропоновані Путіним, і серед яких таємним голосуванням, беремо в лапки, ніби місцеві депутати оберуть одного з них. Ну, істина, низові, дійсно демократичні тощо вибори. Тобто навіть для місцевого населення не відбувається жодної імітації того, що це вибори. Чітко відрізали і продемонстрували, що ніхто нічого дійсно нікого питати не збирається. Це для всієї іншої Росії демонстрація, що от ніби такі процеси йдуть на цих територіях. Це мобілізація виборців, це виключно пропагандистські кроки. Ні назовні, ні для України це нічого не змінює. Україна не визнає жодних виборів, жодних окупаційних адміністрацій, які створені Росією, і всі ці їх кроки окупаційної влади для України юридично нікчемні. Тому ніяких абсолютно з цього наслідків для України не відбувається. Ну, до речі, наскільки мені відомо, спілкувалися з мером Мелітополя Іваном Федоровим, і він казав, що люди не готові йти. Вони не те, що не готові, вони не хочуть йти і за когось там голосувати. Так само закликають людей і кажуть, що теж не бачать готовності людей йти голосувати. І в центрі супротиву
Хто тоді буде голосувати там на цих псевдовиборах? Оці так звані місцеві депутати. Тобто, а була ідея, судячи з цього, з самого початку, запустити цю виборчу в лапках кампанію для того, щоб спонукати людей до отримання російського громадянства через залякування їх і явитися на ці вибори. Тобто, таким чином, фактично, провести перепис лояльності і ще більше залякати людей тим, що ті, хто не прийдуть, по ним репресивна машина пройдеться. Це так само, як робили з 2014 року на повних територіях. Але проявилося, що люди просто взагалі не готові йти, ніхто. І навіть не дивлячись на всі залякувані репресивні механізми. І, відповідно, всіх не репресуєш, по 90% людей не пройдешся цією машиною, тому що ну просто тоді лише зірвеш пломбу людської ненависті і ще більше отримаєш і так, без того, росіян там все погано. І перехвати їх розмов, свідчення полонених, говорять про те, що вони пересуваються під охороною на окупованих територіях. Тобто вони від однієї локації до іншої пересуваються весь час в ворожому середовищі. Вони розуміють, що місцеве населення не просто вороже налаштовано стосовно них, воно це декларує, і більше на них зчиняються постійно напади, диверсійні групи працюють, наше підпілля на окупованих територіях. Це не ефемерні якісь слова, а конкретні російські вбиті солдати і підпалена їх техніка. Тому в цих умовах проводити ці вибори вони не можуть. Тому така імітація. Для Росії всієї скажуть, що вибори відбулись. Вони ж там їх розтягують на цілий тиждень, вони будуть відбуватися. Верніше, три дні голосування для того, щоб всі нібито могли проголосувати. А за тиждень до цього передчасне голосування для тих, які труднодоступні райони або райони бойових дій. Тобто міфологія навколо цього розвинута тотально для того, щоб продемонструвати, що нібито це відбувається. А де-факто немає жодних механізмів і можливостей зробити це, навіть для того, щоб продемонструвати місцевому населенню. Але саме цікаве те, що оця примусова паспортизація, вона теж фейкова. Тому що людина, яка отримує оцей папірець, паспортом, цей документом, не можна назвати, цей папірець навіть не дійсний в самій Росії. Да, вони чітко по номерах виданих документів також відслідковують і розуміють, що це документи росіян другого сорту. Тут єдине, що сам репресивний момент паспортизації, примусової паспортизації, він ефемерний в розрізі паспорту, він нікчемний. А в розрізі примусу, направду, на жаль, росіяни дійсно примушують. І тому тут, на жаль, але українські громадяни знаходяться під пресінгом Росії. І коли говорять про те, що якісь території комусь там на щось обміняти, де, слава Богу, що це абсолютно маргінальні дискусії, то ми маємо не забувати, що це громадяни України, які чекають повернення України на окупованих територіях. І для них кожен день це страждання. Росія кожен день робить для них пекло. Частина з них, як показує практика, не доживають до моменту звільнення, тому що Росія репресує, вбиває, катує. І тому кожен день це затягування ще більшої трагедії для мільйонів наших співвітчизників. І отака от паспортизація, ми розуміємо, що вона абсолютно нікчемна. Але при цьому, на жаль, російські репресії для примусу для цієї паспортизації, от вони цілком реальні. Пане Олеже, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли до нас, за цю дуже цікаву розмову. Навзай. Будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Я нагадаю, що сьогодні моїм гостем був Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості.